Ми знаходимося в Веллінгтоні. Це столиця Нової Зеландії. Оце от набережна. Там знаходиться Південний Хрест. Оце сузір'я Південного Хреста. Такий ромб. Ось, оце от інший бік затоки. Яскравих зірок. Місто. А це сузір'я Оріона. Пояс Оріона. Оце от яскрава зірка Сіріус. Оце от Альдебаран. Південний хрест вказує на південний полюс. Південний